події вівторка від журналістів телеканалу «Зет» розкажу просто зараз. Далі у випуску про таке. Роботи тривають. Прохід ремонтів внутрішньоквартальних доріг у місті дивіться вже за мить. Не знаєш англійської – не будеш магістром. Що робити бакалаврам, які провалили ЗНО з іноземної мови? Міські легенди, які підтвердились, на Верхній Хортиці знайшли могильні плити Меноніцького кладовища. Для безпеки та комфорту у Запоріжжі тривають роботи із ремонту внутрішньоквартальних доріг. Зараз комунальники працюють на вулиці Билкіна, що у Заводському районі. Перевірити якість виконаних робіт приїхав міський голова Володимир Буряк. Чи все йде за планом та коли жителі Запоріжжя Лівого зможуть пройтися новою дорогою, знає Катерина Ганжа. Протягом дня на вулиці Билкіна не проштовхнутись на повну потужність. Тут працюють катки, асфальтоукладник та інша спецтехніка. Місцеві кажуть, що вже і не пам'ятають, коли тут востаннє бачили стільки комунальної техніки. Тож дорожнє покриття було вщент розбитим. Перевірити, як тривають роботи, приїхав міський голова Володимир Буряк. Йдемо планово, дійшли до Запорожжя Лівого. Тут є багатоетажна застройка, ремонтуємо внутріквартальні дороги. Всього заплановано 10600 по Заводському району, по состоянию на сьогодні зроблено 4600. Ну, к октябрю місяцю закінчив. А чого к октябрю? Тому що є ще 15 тисяч квадратних метрів тротуарів, які теж роблять в основному ЛОА. Вот. Йдемо по графіку і ремонтуємо как бы, і то, і то, і то, щоб все успіти. Шляховики зазначають, працюють винятково за передовими технологіями. Тож покриття прослужить запоріжцям не один рік. Обіцяють завершити ремонт вже за кілька днів. Здесь где-то около 1000 наберется, да? Здесь 1800. Вот, вообще всего 1800. Да, поэтому квартальчик получится 1800. Ну и приблизительно до 30 метров бордюрного камня достать. Сегодня мы заканчиваем с покрытием основную часть. На завтра оставляем вот эти радиусы. Два здесь и два там. Міський голова зауважив, цьогоріч у планах відремонтувати близько 500 тисяч квадратних метрів міських магістралей та внутрішньоквартальних доріг. Усі роботи будуть виконані винятково міським коштом. Мер наголосив, що для відновлення усіх проблемних ділянок міської скарбниці недостатньо. Тож сподівається, що вже на найближчій сесії облради депутати розглянуть питання про можливість виділення субвенції з обласного бюджету та спрямують кошти на ремонт запорізьких доріг. У нас є сьогодні і можливості, і люди, і ресурс для того, щоб ми змогли, може, десь яких ще 100 тисяч, а може 200 тисяч квадратних метрів могли б зробити ще у місті Запоріжжя. Володимир Буряк зазначив, до ремонтів місто завжди підходить комплексно. Не стане винятком і вулиця Билкіна. Тут в основному така двох-трьохповерхова забудівля, рядом знаходиться ось поруч тут школа. І тут десь близько сьогодні об'єм робіт десь близько 1000 квадратних метрів. Це буде якби повністю закінчений такий об'єкт. Я маю на увазі, це дороги, які внутріквартальні проходять паралельно. Одні дома стоять і також перпендикулярно до цих вулиць також буде зроблено. Ось такий кусок. На прохання місцевих жителів Володимир Буряк оглянув і дорогу по вулиці Армавірській. Там свого часу через аварійну ситуацію тепловики розрили дорогу для ремонту. Після цього дорожнє покриття тут так і не відновили. Замість асфальту люди вимушені пересуватись ґрунтовою дорогою, яка вкрита ямами. Натомість комунальники доповіли, що вже за кілька тижнів облаштують основу під новий асфальт та розпочнуть дорожні роботи. Візьмуть до уваги і нахил вулиці, аби під час дощу вода не стікала до помешкань. Создаст лоточок такой вдоль бордюрного камня. Дорога будет односкатная вправо, и во дворы обязательно будет ниже, чем дворы. Крім того, під час зустрічі обговорили і необхідність облаштування місцевого парку, який знаходиться поряд зі школою. Міський голова дав доручення представникам райадміністрації підготувати необхідні документи та привести до ладу місце відпочинку. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет». Оновлений маршрут номер 92 запрацював у Запоріжжі. Курсує він від зупинки БК «Залк» до цвинтаря Святого Миколая. Протяжність маршруту – 21 кілометр, перевозять пасажирів кілька автобусів. Оновленим маршрутом вже проїхалася наша Анна Крамаренко. По
Перший рейс на 92-му маршруті здійснюється о 6:30 ранку в обох напрямках. Він перевозить пасажирів з центру міста до Хортицького району і навпаки. Інтервал між кожним виїздом – 1,5 години. Але в години пік він зменшується до години. Городяни кажуть, новий маршрут затребуваний. Я, в принципі, дуже рідко їжджу на Бабурку, але я думаю, такий маршрут дуже для міста. Стоїмость проїзду мені дуже удобна. А во-вторых, звісно, що не такий забитий транспорт буде їздити на Бабурку, це дуже добре. Раніше транспорт на 92-му маршруті курсував з вокзалу «Запоріжжя-2» через вулицю Перемоги до свинтаря Святого Миколая. Ним переважно користувалися студенти вишів. Але коли з'явився 39-й автобус, маршрут якого пролягав через проспект Соборний, всі пасажири пересіли на цей транспорт. Удобен тим, що люди, які на Кірова садяться з першої остановки, він їде там, відкуда. Дуже удобно. Тобто, наприклад, у мене син з Запоростолі їде, він там робить пересадку. Получается, тоже ему удобно. Чем больше маршрутов таких будет с нашей Бабурки, сообщение с городом, короче, через наши два моста, вот, это очень важно. Потому что стоять на остановке, особенно когда вот такая непогода, не очень приятно. Свого часу протяжність 92-го маршруту була найдовшою в місті – 28 кілометрів. Зараз – 21. Новий маршрут вже підключений до додатку «Дозор». В мережі онлайн можна бачити, коли автобус з'явиться на зупинці. Можна користатися якраз цією послугою. От я спрошу. Ось він видно. Бачите, ось вони два штучки в режимі онлайн їздять. 92-й видно. Тобто це ще те, що удобно і ті, хто треба доїхати туди. Хочу дуже, щоб він став знову популярним, щоб це дасть ще додатковий розгрузок напрямок і 96-го, і 87-го маршруту, і 58-го. Тобто це все одно шляхом 92-го цей скорочений повністю дублює по Хортицькому напрямку. На маршруті курсують два автобуси. За один рейс перевозять в середньому близько 50 пасажирів, в тому числі і городян пільгової категорії. Вартість проїзду становить 7 гривень. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал «Зет». Обмін досвідом заради подальших змін. До Запоріжжя приїхали жителі об'єднаних територіальних громад Донецької та Луганської областей. Зустріч відбулася у рамках програми ООН з відновлення та розбудови миру. Вона впроваджується у 6 областях України та більше уваги приділяється саме Донбасу. Зумовлено це тим, що частина території там окуповані. Таке спілкування відбувається заради обміну досвідом, децентралізації та налагодження співпраці між громадами. Наразі Запорізька область посідає третє місце в загальнодержавному рейтингу за темпами впровадження реформи децентралізації. Незважаючи на те, що території різні, знаходяться в різних умовах, але ж людські потреби і все, це залишається остаточно тим самим. Тому це буде дуже цікаво. Буде цікаво знати, як відбувається процес передачі повноважень з районного рівня на місцевий рівень, як йде процес перерозподілу коштів. І вважаємо, що наші сусіди, вони теж мають певні напрацювання і будуть мати чим з нами поділитися. За моєю інформацією, у них є дуже цікавий досвід по роботі з міжмуніципальним співробітництвом громад. В Україні ЗНО до магістратури насклали понад 17 тисяч вступників. Це 36% від загальної кількості майбутніх магістрантів. Освітяни такі результати пов'язують із підвищенням прохідного балу. Минулого року студенти мали набрати 9 балів для вступу на магістратуру, цьогоріч – 12. Такого великого відсотка тих, хто не склав іспит, не було жодного разу за всі роки існування зовнішнього незалежного оцінювання, кажуть в університетах. Що тепер робитимуть бакалаври, які хотіли отримати вищий ступінь освіти, та на які спеціальності можна вступити без ЗНО, дізнавалась Яна Потоцька. Цього року Каріна Невмивака отримала диплом бакалавра із журналістики і вирішила вступити на магістратуру. Для цього вона склала ЗНО із іноземної мови, яке тепер необхідне для магістрів. Результат іспиту виявився невтішним. Для вступу дівчині не вистачило одного балу. Коли вступала на бакалаврат, і я складала іноземну мову, адже думала вступати між журналістикою і рекламою, і я склала ЗНО з англійської мови. І коли цього року в університеті в нас проводили пробне тестування, я теж його склала. В мене результат 11 балів, і якщо б порог був такий, як минулого року, то я б його, ну, не успішно, але б я його склала. В університетах зазначають, кількість тих, хто не склав іспит з іноземної мови, цього року значно збільшилась.
Серед тисячі зареєстрованих десь близько 40% не склали ЗНО з іноземної мови. Каріна та ще 16 тисяч випускників бакалаврів по всій Україні, яким не вдалося потрапити до магістратури, матимуть другий шанс. У частині міст 5 листопада відбудеться додаткова сесія з іноземної мови. Запоріжжя у переліку регіонів з проведення ЗНО немає. Однак студенти можуть поїхати скласти іспит у іншому місті, де проводять додаткову сесію. Найближче до нас – Дніпро. Реєстрація вступників для складання спеціально організованої сесії відбудеться з 7 по 15 жовтня, а сама сесія відбудеться 5 листопада. Тому, хто не прийшов у травні, не склав, не добрав бали, ми всіх запрошуємо до реєстрації. На сайті Міністерства освіти і науки України вказано, що додаткова сесія для студентів буде платною. Конкретна сума не зазначена, однак написано, що вона буде такою ж, як і пробне ЗНО для абітурієнтів. Збирається на другу сесію і Каріна. Я буду пробувати, навіть не дивлячись на те, що воно платне і буде проходити в іншому місті. Я все-таки спробую ще раз склати ЗНО для того, щоб вступити на магістратуру і навчатись на тій спеціальності, яку я хочу. Тим часом на сайті адміністрації президента студенти створили петицію щодо зниження порогового балу на іспит з іноземної мови. Наразі за неї проголосувало більше 2000 осіб. Аби дізнатися про причини підвищення балу для проходження на магістратуру, ми відправили запит до Міністерства освіти та науки. Поки нагадуємо, що в університетах є спеціальності, на які можна вступити без ЗНО. У навчальних закладах цей перелік різний. Дізнатися про нього можна у приймальній комісії чи то на сайті університету. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет». Реалізація проєктів із децентралізації та енергозбереження, також фінансова підтримка вже існуючих програм. Ці та інші питання обговорило керівництво ОДА з координаторкою системи ООН з гуманітарних питань Оснат Лубрані. Вона із робочим візитом завітала до Запоріжжя. Оснат Лубрані в Україні координує діяльність 17 агенцій ООН та відповідає за гуманітарну допомогу. Я дуже чекаю на можливість почути інформацію про проекти, які існують, щоб зі свого боку теж змогла щось зробити, аби допомогти цим проектам. Ми тут, щоб допомогти сталому розвитку на вашому рівні, щоб всі ми цьому розвитку допомагали та сприяли. Сподіваюся, що всі проекти, які реалізуються за допомогою проекту, теж покажуть свою ефективність. 75 пожеж в екосистемах за добу, три з яких лісові. В області вигоріло понад 55 гектарів територій. Такі дані наводять рятувальники. Причини займань наразі встановлюються. За фактом пожеж ведуться розслідування. Вогнеборці нагадують запоріжцям про необхідність дотримання правил безпеки. Також слід не залишати багаття та непогашені недопалки у лісі чи лісопаркових зонах. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Мелітопольському районі в селі Високе вночі загорівся будинок. Інцидент стався по вулиці Степній. На місце виїхали рятувальники. Як виявилось, вогонь охопив приміщення площею майже 50 квадратних метрів. Стихію вдалося приборкати, у пожежі ніхто не постраждав. У селі Дмитрівка Бердянського району вночі сталася аварія. Водій ВАЗу наїхав на місцеву жительку, яка знаходилась на проїжджій частині. Внаслідок отриманих травм 80-річна жінка загинула на місці. За фактом пригоди поліція відкрила кримінальне провадження. Сурогат в коробці. У Запоріжжі ліквідували два підпільні цехи, де під марками відомих брендів виготовляли контрафактний алкоголь. Незаконне виробництво алкогольної продукції та її подальший збут через мережу підконтрольних магазинів організувала група осіб. Обшуки були проведені у місцях виготовлення, зберігання та реалізації фальсифікату, а також транспортному засобі, який використовувався для його перевезення. Вилучено понад 200 літрів спирту, ще 500 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв у фасуванні bag-in-box та обладнання для виготовлення сурогату. Новий маршрут у місті та що чекає на бакалаврів, які не склали ЗНО з англійської. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску, а далі про таке. Міські легенди, які підтвердились, на Верхній Хортиці знайшли могильні плити Менонітського кладовища.
Потерпають від спеки не тільки люди. Як допомогти тваринам пережити спекотні дні, розкажемо незабаром. Як власноруч зробити витвір мистецтва? Секрети рукоділля наші журналісти дізнавались у запорізьких майстрів. Міська легенда знаходить підтвердження. На вулиці Зачиняєва, що на Верхній Хортиці, у фундаменті старого амбара знайшли могильні камені давнього меноніцького кладовища. Зараз ентузіасти разом із співробітниками Національного заповідника проводять розкопки. Вже дістали кілька плит з німецькими прізвищами. На місці розкопок побував Артур Туркін. Розкопки по вулиці Зачиняєва тривають вже добу. Краєзнавці власноруч розбирають фундамент старовинної будівлі. Вже є перші цікаві знахідки. Ну, от це буквально сьогоднішнього утром от знаходка. Ну, камінь уже був, але його от перевернули сьогодні, ізлікли, перевернули сьогодні. І тут ми можемо бачити, кому принадлежав Катерина Коп. Щоб теж от часто спрашують, яка цінність от всього цього Коп. Это семья Копов создала завод «Автозаз», который сейчас называется «Автозазом». Вот здесь рядышком кабельный завод, это их завод, то есть создатель Абрахам Коп. То есть это представительница семьи вот таких вот замечательных людей, которые внесли огромный вклад в развитие и нашего города, да и всей страны. На могильних каменях написи німецькою та цитати з Біблії. Це все, що залишилось від старого меноніцького кладовища на Верхній Хортиці. Колись на цьому місці було меноніцьке кладовище. Потім у 30-ті побудували стадіон, а зараз тут школа. Камені з цвинтару були використані на будівництві амбару на Верхній Хортиці. Амбар на вулиці меноніцького поселення звели ще до війни. Можливо, заховавши надгробки у фундамент, його власники, теж меноніти Петкау, в такий спосіб намагалися зберегти пам'ять про своїх пращурів. За радянських часів приміщення використовували як склад бази райспоживспілки. Потім приміщення було занедбано та зруйновано, хоча деякий час будівля належала до переліку міських пам'яток архітектури, спогад по надгробки в фундаменті залишився лише у вигляді міської легенди. Проте декілька імен з могильних каменів вже вдалося ідентифікувати через закордонну базу даних. Це дуже високоісторична знахідка. Це повернення пам'яті людей, яка була прихована від їх нащадків саме от в такій будівлі. Якби обставини такі різні не спричинили до того, що ми зараз почали ці дослідження і розбірку, то фактично ці імена не були б повернуті. У подальшому всі знахідки планують перевезти на острів Хортиця, де збереглося єдине в області меноніцьке кладовище, та влаштувати там щось на зразок меморіалу. Є прізвище, є дата народження, є чудове гравіювання, є кустарне гравіювання, є чорний дорогий мармур з золотими літерами. Ну, то це всі люди, які поступово виходять знову на світло. Зараз розкопки тривають тільки з одного боку фундаменту. Поки що важко сказати, чи є могильні камені далі по периметру. Якщо так, то роботи попереду ще багато. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал Z. Ванни із бруду, щоденний душ та вологий корм. Так, зоотехніки рятують від спеки мешканців зоокутка на дитячій залізниці. І хоч зараз на вулиці стало трохи прохолодніше, чотирилапим та пернатим все одно потрібен особливий догляд, кажуть працівники закладу. Деталі у сюжеті Юлії Демиденко. Спеціальний корм та особливі умови. Працівники зоокутка дитячої залізниці розповідають, аби звірі почували себе добре, вони підбирають для них спеціальний раціон, дають вологий корм, більше овочів та фруктів. До того ж, важливим елементом догляду є затінення частини вольєру та полив деяких тварин. Так, саме, мабуть, тяжкі времена для свиней і медведів. Тому що животні крупні, тим більше у медведя зараз лінька, тобто вода, свіжа вода моментально забивається грязю, шерстю. От, тому ми постійно робимо влажну уборку, ну і во время цього окатуємо медведя зі шланга. Не менш примхливі й кабани. Вони важко переносять спеку, адже мають товсту шкіру. Тому для них створюють спеціальну калюжу з бруду, в якій вони можуть не тільки охолоджуватися, а ще й оздоровлюватися. Тому що в жару активізується кожне паразити, тобто вши, прийняття грязьових ванн дозволяє їм від них ізбавитися. От, плюс
знизить температуру тіла. Особливого догляду потребують ще й новоприбулі тварини. Патагонські мари, чимось схожі на зайців, мешкають на півдні Аргентини. Вони досить лякливі, тому для них збудували спеціальне укриття, щоб захистити від пронизливого вітру. Поповнення зоокутка новими тваринами неабияк радує відвідувачів. Це ми прийшли другий раз. Прийшли з внуками. Вон. Внучка і внук. Перший раз нам дуже сподобалось усе. Це принесли капусту, кормили тут звірів і птахів. Коли спаде спека, працівники зоокутка планують збудувати вольєр для нових тварин та зробити косметичний ремонт. А ще замінити декоративні елементи в клітках. Кажуть, до них вже надійшли дерев'яні колоди. Тепер потрібно гарно випиляти їх і закріпити у вольєрах великих птахів. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Одне захоплення на двох. Запорізькі майстри не перестають дивувати мешканців міста своїми роботами. Юлія Єлисеєва та Микола Сидоренко – подружня пара, які на двох ділять не лише життя, а й захоплення. А саме авторську вишивку. Як їхня творчість зближує і чи допомагає у сімейному житті, вже знає Марина Клюєва. Не просто вишивка, а справжнє послання та оберіг. Юлія Єлисеєва та Микола Сидоренко працюють у техніці «Рахунковий хрест», займаються українською вишивкою, значну роль приділяють оберегам, адже відчувають, вони справді наділені особливою енергетикою та силою. Коли у нас люди приходять, питають, ми їм пропонуємо їх взяти в руки, подивитися очима, помацати, відчути, який для них найкращий, бо ми інтуїтивно все одно це відчуваємо, що нам найкраще. Подружжя каже, не дарма ці знаки ще наші пращури зображували на одязі та особливо в вишиванках. Все, аби символ був поряд, захищав та наділяв силою, ніби таємне письмо. Найчастіше на вишиванках зображували знак «Алтир». Це один з найрозповсюджених символів. Виглядає він як квіточка, але насправді це таке поєднання чоловічого і жіночого, таке зосередження енергетики. Скоро цей знак прикрасить і вишиванку Юлії, адже наразі особливу річ, створену з любов'ю та наділену захистом, для неї створює Микола. Ви ж розумієте, це ж не просто якийсь одяг, це він свої почуття туди вкладує, свою енергетику і так далі. Тобто це ж так вже серйозно. Сам чоловік каже, йому подобаються дієві, агресивні символи. Має і улюблений знак – квітка папороті, або, як його ще називають, квітка перун. Це енергетично потужний символ, тому Микола застерігає, знак може бути і небезпечним, бо розкриває внутрішні здібності та можливості, а вони не завжди бувають добрими. Ви ж ніколи не знаєте, що у вас там десь у підсвідомості глибоко заховано. Ну, на своєму досвіді скажу, що це працює. Я знайшов собі якісь, можливо, трошки сильнішу енергетику, ніж я думав до того. Зі спокійним мистецтвом вишивки Микола поєднує серйознішу роботу. Він працює начальником охорони. Каже, захоплення вишивкою допомагає йому відпочити після робочого дня. Налаштовуюсь на те, що саме, що мені приємно, що мені цікаво, що мене радує, можливо, в житті, окрім Юлі. Головний натхненник, ідеолог нашої роботи – це Юля, а я трошки десь свої корективи вношу, але все рівно для більшого це її ідеї, її розробки. Таке захоплення подружжя зближує та надихає, як і роботи, які вони створюють. Головне – вірити та ставитись з повагою, говорять Микола та Юлія. Марина Клюєва, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z і гарного вечора. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож ми розпочинаємо прямо зараз. У корейському місті Кванджу триває чемпіонат світу з водних видів спорту. В черговий день змагань у боротьбу вступили запорізькі стрибуни у воду. На цьому чемпіонаті, окрім медалей, розігруються також путівки на Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. Одну з них здобула запоріжанка Вікторія Кесарь. Вона виступала на трампліні 3 метри. У півфіналі вона набрала суму 325 балу. Це перенесло їй 9-ту позицію та право участі у завершальній
останній стадії змагань. У фіналі запоріжанка виступила дещо гірше – 276,45 балу. У підсумку Вікторія Кесар посіла 11-ту позицію. Проте цього результату вистачило, аби кваліфікуватися на Олімпійські ігри. У Баку стартував 15-й Європейський олімпійський юнацький фестиваль. Невдало розпочала змагання жіноча волейбольна збірна України. До складу нашої національної команди входять три представниці Запоріжжя – Катерина Гужва, Аліка Луценко та Софія Матишук. У першому матчі групового турніру українки зустрілися зі збірною Росії. Тут успіх був на боці суперниць – 3-0. Наступний матч жовто-блакитні проведуть у середу проти національної команди Румунії. Також до групи А входить болгарський колектив. До наступної стадії виходять по дві кращі команди з кожної групи. Формат боксерських турнірів «Man in the Rings» продовжує набирати обертів. До змагань, в яких виступають аматори, приєдналося ще одне місто Запорізької області – Дніпрорудний. Матч новачка місцевого клубу «Гірник» з чинним чемпіоном України Запорізьким «Беркутом» був присвячений Дню міста. Результат приніс неабияку несподіванку. Далі докладніше. Формат боїв чоловіків в рингу або білі комірці з'явився в Україні 2 роки тому. Змагання проводяться серед спортсменів, які почали займатися боксом у досить зрілому віці і представляють різні професії. З кожним роком до них долучаються нові прихильники. Ми бачимо, як розвивається географія боксу, географія аматорського боксу, взрослого боксу. І це прекрасно, тому що дійсно на сьогодні великий примір дають отакі боксери, як ми бачили, інженери заводу Дніпрорудного, бізнесмени. Для господарів рингу дніпрорудницького клубу «Гірник» це був дебют у змаганнях. Натомість запорізький «Беркут» – чемпіон України минулого року. Проте новачок виявився упертим. Після 2 стартових поєдинків рахунок був 2-0 на користь «Гірника». У разі 3-ї перемоги господарів матч можна було б вважати завершеним. Але запоріжець Максим Котолевський приніс своїй команді надію, завдавши поразки дніпрорудницю Олександру Смоліну. Соперник був тяжелий, дійсно тяжелий бой, не підходив к нему легко. Тобто настраювалися, спасибо команді тренерів, яка настраювала Олександр Курніков, Артем Андрій Луценко. Тобто всім спасибо команді. Вважаю, що на бой задачу виконав, працював, як сказали тренера. Четвертий поєдинок повернув інтригу. «Беркуту» вдалося відновити рівновагу – 2-2. Усе мав вирішити 5-й останній бій. І тут у ваговій категорії до 88 кілограмів дніпрорудненець Антон Левченко виявився сильнішим за запоріжця Олександра Гавриленка. У підсумку 3-2 перемога гірника. Как говорится, дома и стены помогают, потому что вот этот долгожданный турнир, он, во-первых, наконец-то состоялся, и, во-вторых, боксеры показали очень сильную волю к победе. И видите, какая замечательная поддержка, практически весь город пришел поддержать своих боксеров, и они, ну, я думаю, достойно одержали победу в этом турнире. Ребята, которые сегодня выступали на ринге, они показали, да, что мы можем, что мы хотим, а количество жителей, которое сегодня пришло посмотреть на это шоу, вы сами видели, довольно-таки большое. Так що однозначно в цьому направлінні будемо працювати. Це людям подобається, це те, чого нам в даний період времени не вистачає. Сезон 2019 року у форматі «Man in the Ring» тільки стартував. Попереду ще чимало цікавих поєдинків. Запорізький «Беркут» виступатиме як вдома, так і вирушить в гості до Харкова, Києва та інших міст. Чемпіон стане відомий взимку. Дмитро Попов, телеканал «Зет». Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми зустрінемося вже завтра. Залишайтесь із телеканалом «Зет». Побачимось!